Ми говоримо про спорт, говоримо про важливість спорту в нашому житті, про взаємовідношення між спортом і духовним життям. Слава Ісусу Христу! Мене звати отець Олег Кобиль, я є священником Української греко-католицької церкви. Ми розуміємо, що як в духовному житті людина має досягати все своїми зусиллями своєї волі, так само це стосується і спорту. І людина, яка вміє у спорті досягати зусиллями своєї волі, своїх зусиль, своїми зусиллями якихось результатів, так і в духовному житті людина може осягнути дуже багато, не лінуючись, працюючи над собою. Сьогодні хочу згадати про важливість не тільки заняття вагами у спортзалі, але також про важливість інших видів спорту. Праця в команді, коли це командний вид спорту, допомагає нам також лагодити стосунки з тими людьми, які є поруч із нами. І людина, яка вміє це робити в команді, така людина і на своїй спільноті, на своїй парафії, також набагато краще вміє комунікувати. Все, що допомагає нам рухатися, все, що допомагає нам встати з дивану, все, що допомагає нам робити зусилля над собою, все це сприяє для розвитку людини. Я хочу показати вам вправу, яку також може робити будь-хто. Все, що потрібно для цього, це скакалка. Чудова вправа, яка допомагає розвивати, не так будувати, звичайно, наші м'язи, але допомагає спалювати зайві калорії і допомагає нашій серцево-судинній системі, допомагає працювати нашому серцю. Якщо ви зробите кілька підходів на скакалці, я переконаний, що ваше серце буде вискакувати з ваших грудей, тому що ви цього робили давно. І це, звичайно, для організму є певний стрес і певне навантаження. Хто має вдома скакалку, знайдіть її. Хто не має, можете взяти зі свого халату шнурок чи будь-що. Спробуйте, якщо вам це вдасться, зробити як я. Все, що потрібно, почати скакати. Це допомагає вам. І повірте мені, що коли ви після важкого робочого дня прийдете втомлені додому, і кілька разів поскачете на цій скакалці, ви побачите те, що ви не будете більше втомлені, а з'являться нові сили. Вам захочеться поговорити з вашими дітьми, поговорити з вашим чоловіком чи з дружиною, і допоможе вам десь по-іншому поглянути на цей день, який для вас здавався дуже важким. Коли дитина ваша побачить вас, скакаючи на цій скакалці, їй стане веселіше. І з іншого боку, це буде мотивувати її більше рухатися. Все, що пов'язане з рухом, це пов'язане із нашою тілобудовою, пов'язане з пошаною до самих себе. Тому, коли ми будемо це робити, коли ми будемо міняти самих себе, ми будемо в такий спосіб прославляти Бога в тілах і в душах наших, бо Божі вони. Слава Ісусу Христу!